Пасажирські лайнери у полі та військові літаки, що самі собою демілітаризуються у житлових кварталах. Саша, тікай швидше! Саша, бігом! Такі нині реалії російської авіації. Неможливість отримати запчастини, софт та обслуговування через західні санкції, як і ржа роз'їдає крила країни-агресорки. І якщо військові літаки РФ просто містять в собі імпортні комплектуючі, то 95% цивільних перевезень здійснює іноземний авіапарк. І тільки за останні кілька місяців пасажирів російських авіаліній спіткала ціла низка смертельно небезпечних пригод. 1 липня у Пулково евакуювали рейс Санкт-Петербург-Дубай через задимлення двигуна. 15 серпня російські туристи не змогли вчасно вилетіти на курорти і повернутися, адже одразу всі три літаки тамтешньої авіакомпанії Red Wings вийшли з ладу. 28 серпня не злетів літак з Пхукета через несправну систему моніторингу метеообстановки. А от минулого 2022 року загалом у Росії сталося понад 130 пригод за участі військової і цивільної авіації, тобто приблизно по одній щотри дні. Експерти кажуть, дається в знаки санкційна ізоляція та брак західних технологій. Зараз ситуація в Росії така, що літати цими літаками – це дуже така ризикована операція, це треба бути самовбивцями. Аби триматися на льоту, росіяни шукають лазівки в санкційному зашморгу. Уже не одне журналістське розслідування довело – Москва налагодила потужні канали постачання авіадеталей через треті країни. Зокрема, у Нідерландах через це заарештували посадовця Міноборони. Викрили його наприкінці серпня, після свідчень і арешту спільника. Інформація потрапила до ЗМІ тільки тепер. Деталей поки небагато. Вдома у чоловіка вилучили боєприпаси, а також документи та носії цифрових даних. Підозрюваний відсторонений від роботи і перебуває в СІЗО. За даними ЗМІ, він працював у Міністерстві оборони з 1990-х років. Міжнародні групи журналістів наводять безліч прикладів на мільярди доларів. При цьому до суду розслідування доводить лише в поодиноких випадках. Зокрема, так було в травні у Сполучених Штатах. Двоє росіян організували ланцюжок компаній-посередників у США та Туреччині, щоб постачати в РФ компоненти для Boeing та Airbus. Фігурантам загрожує до 20 років тюрми, адже американські закони передбачають за таке кримінальну відповідальність, на відміну від багатьох європейських. Чи можна цю систему закрити ці поставки санкціями? Частково да, але не повністю, тому що є країни, які до санкцій не приєдналися, вони просто заробляють гроші. Вартість всіх цих запчастин вона суттєво зростає. За підрахунками журналістів, чільне місце серед країн, що ввозять до Росії запчастини для літаків, космічних кораблів і дронів, займає Китай, на який припадає приблизно половина поставок. Друге місце за Індією. Примудряються вести її зі США та недружньої Європи. Та чи достатньо такого так званого паралельного імпорту для закриття потреб найбільшої в світі країни? Обслуговування літака – це конвейер. Ну, в такому образному сенсі. Да? І от на цей конвейер щось подають, якісь запчастини, а якісь не подають. Що у вас буде на виході? Розумієте? Ну, це досить така точна аналогія. Тому щось там буде, вони щось будуть отримувати. Але коли воно приходить не своєчасно, коли воно приходить без відповідних сертифікатів і невідомої якості. У червні Рада ЄС представила законопроект, що пропонує національним державам посилити покарання за обхід рестрикцій. Окрім того, ухвалений влітку 11-й пакет санкцій саме спрямований на те, щоб залатати санкційні діри. Це, зокрема, заборона транзиту певних товарів через територію РФ та механізми протидії продажу через треті країни. У разі ж, якщо їхні уряди не погодяться на співпрацю, санкції можуть бути поширені і на них. Анна Басова, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».